Спеціалісти з Франції та Бельгії створили метод, який дозволяє маніпулювати мікрооб'єктами і керувати мікророботами, що ковзають водною поверхнею за допомогою інфрачервоного лазера. В основі методу лежить ефект виникнення термокапілярних конвекційних потоків у воді через зміну величини поверхневої напруги при локальному нагріванні, капілярна конвекція або конвекція Марангоні. Система ThermoBot розроблена інженерами з Брюссельського вільного університету та інституту FEMTO-ST з Франції. Вона дозволяє дуже точно управляти положенням, швидкістю і орієнтацією мікрооб'єктів, що перебувають на межі води і повітря за допомогою інфрачервоного лазера та термокапілярних потоків.